smooth verdonna peda. Молодцы! Здорово! Ой, ё-моё! Ну что, будем стоять до конца? Чем будем стоять до конца? Слава Украине! Ну молодцы, ё-моё, классно, здорово. Честно говоря, я думал, что вы становились, а вас шестил я. Ну что ж, рок-н-ролл на черепах, до речи. Ми думаєте, що ми колись поїдемо і підемо. Ми завтра з'їдемо з електроінструментом, прямо сюди, і рок-н-ролл на черепах. Так хорошо, що ми нас колями. Там через нас ми робимо скоріше стоїмо. Поїхали, що говорить, ми тоді співаємо українську народну пісню. Поїхали. Поднимайся, з нами співа. Вона трошки класи з'єднана. Вибивайся, ви старі люди.